Дуже приємно, що ви така гарна, новостворена сім'я. Хочеться побажати вам і далі залишатись такими щасливими, вічно молодими. Ви знаєте, про що я. Дуже приємно, що ви кожен окремо є особистістю. Тепер разом, як сім'я, ви як одне тіло, можете підтримувати такі міцні стосунки. І дуже хочемо, щоб ви всю вічність були щасливі і, можливо, разом великою сім'єю жили в новому світі.